Вітаю всіх, дякую, що долучилися до нашого сьогоднішнього вебінару про те, як використовувати Вікіпедію офлайн. Мене звати Антон Працюк, я адміністратор української Вікіпедії в волонтерській ролі, і також я працюю координатором програм громадської організації Вікімедіа Україна, власне, організація, яка підтримує, розвиває освітні програми Вікіпедії. І сьогодні я проведу цей вебінар. Також сьогодні з нами є Олена Вінсент, менеджерка напрямку підвищення участі, яку ви всі гарно знаєте, яка організовує цю серію подій для освітньої спільноти. Ще раз всім дякую, що долучилися. Радий всіх бачити, і відразу перейду до розповіді про нашу сьогоднішню подію. Вже в чому ідея нашої сьогоднішньої зустрічі? Ми поговоримо про те, як використовувати Вікіпедію в офлайні. На жаль, це дуже актуальна тема в Україні, а це може бути корисно на випадок відключення електроенергії та інтернету. На щастя, більшість регіонів України не стикаються останні місяці з відключеннями електроенергії і інтернету, але все одно ми живемо в момент повномасштабної війни, і такі ситуації, як хакерська атака на Київстар, все одно виникають навіть зараз. А тому важливо розуміти, як мати доступ до інформації без інтернету в офлайн форматі, і Вікіпедія, звичайно, є важливим елементом цього, важливою базою знань, до якої може бути корисно мати доступ як не лише в онлайні, а в офлайні. Є різні способи, як використовувати Вікіпедію в офлайні. Я не буду розповідати про всі, тому що їх багато, є якісь більш технічні також. Я розповім про кілька, які найпростіші і найзручніші. Якщо у вас будуть свої враження, свій досвід, свої ідеї, то буду радий, якщо ви поділитеся. З план зустрічі я продемонструю. Я думаю, це десь в мене забере плюс-мінус півгодини. Точно вже подивимося за ситуацією, але орієнтовно півгодини я продемонструю. Спочатку як отримати доступ до всієї Вікіпедії офлайн, тобто як користуватися сервісом Kivix як з комп'ютера, так і зі смартфона. Але мінус цього підходу в тому, що треба мати гарний інтернет і багато місця на комп'ютері чи смартфоні в момент завантаження. Тому також я хотів би розповісти про те, як мати доступ до індивідуальних статей в Вікіпедії в офлайні для комп'ютера і для смартфону. Для комп'ютера покажу, як завантажити статтю як PDF індивідуально, а для смартфона розповім про додаток Вікіпедії, де можна завантажувати статті в офлайні. Технічний момент, який я хочу проговорити перед тим, як перейду до демонстрації. Ми зараз експериментуємо з електронними сертифікатами участі для учасників і учасниць подій для спільноти освітян. Якщо ви вказували в реєстраційній анкеті, що вам потрібен сертифікат, то ми для вас підготуємо. Якщо ви фактично присутні на вебінарі в онлайн, тому прохання, щоб коли ви берете участь в Zoom, щоб було вказано ваше повне ім'я та прізвище, щоб ми могли його занотувати і перевірити, хто був на вебінарі. Так? Тому, якщо ви зараз з нами в Zoom, то, будь ласка, перейменуйтеся на своє повне ім'я і прізвище. Або напишіть у чаті його, якщо не можете перейменувати. Якщо у вас вже вказане повне ім'я і прізвище, то можете нічого не робити. Так, зараз буду переходити до демонстрації, але спочатку хочу запитати у вас таке дуже коротеньке питання. Поставте в чаті плюс, хто працював з якимось із цих способів використовувати Вікіпедію в офлайні. І мінус, якщо ви з цим не стикалися ще і сьогодні хочете дізнатися. Хочу зрозуміти, чи хтось скачував принаймні індивідуальні статті офлайн. Бачу, що практично ніхто не користувався, так? Практично всі ставлять мінус в чаті, що, в принципі, і зовсім не проблема, тому що ми сьогодні зібрали для того, щоб дізнатися, як це робити. Тому
Як тому, якщо поки немає якогось конкретного досвіду, яким люди хочуть поділитися, я власне перейду до демонстрації. Як я згадував, є дві частини сьогоднішньої моєї демонстрації. Перша це доступ до, як отримати доступ до всієї Вікіпедії в офлайні, так? І тут я розповім про сервіс Kivix. Сервіс це програма, це по суті веб-браузер для офлайн читання. Він зароджувався як програма саме для читання Вікіпедії. Це його була оригінальна ідея саме для Вікіпедії, але згодом він розширився. Тепер його можна використовувати для офлайн доступу до сестринських Вікіпроєктів і, в принципі, до інших ресурсів, навіть до книг і так далі. В Kivix доступні різні бібліотеки. Ну, бібліотека в цьому сенсі це як певний архів даних з якогось ресурсу. Тобто, наприклад, доступні різні мовні розділи Вікіпедії, доступні колекції різних тематик всередині Вікіпедії. Є, скажімо, бібліотеки з текстами статей Вікіпедії без зображень для того, щоб менше місця займав архів, і так далі. І також ця програма доступна для різних платформ, для різних операційних систем. Я покажу і розповім про два приклади, про те, як отримати доступ на як користуватися на смартфоні, на прикладі операційної системи Android, і на десктопі комп'ютера, на прикладі операційної системи Windows, але є і більше систем, для яких Kivix доступні. Спочатку хочу розповісти про те, як завантажити Kivix з комп'ютера. І використовувати розповім загальний алгоритм, і потім продемонструю на своєму комп'ютері, як це виглядає. Так, ви отримаєте посилання на цю презентацію з усіма релевантними посиланнями, так? Зокрема, посилання на сайт, де є архів з програми. Отже, для того, щоб використовувати Kivix з комп'ютера, це по суті програма, так само, як і будь-яка інша програма, яку ви скачуєте на комп'ютер. Вам потрібно перейти на офіційний сайт. І тут можна завантажити цей додаток для операційної системи своєї. Отут, наприклад, Kivix for Windows, так? І можна натиснути кнопку «Завантажити», скачати його для операційної системи Windows. У мене воно вже скачано, тому зараз завантажувати не буду. Це перший крок. Коли ви завантажите архів. Цей архів, в принципі, портабельний, ви можете його навіть зберегти на флешку і потім з іншого комп'ютера запустити. Вам потрібно буде цей архів розпакувати, так, відкрити, і в папці буде файл під назвою Kivix Desktop. Це є безпосередньо програма Kivix. Наступні кроки, і я про них зараз коротко згадаю, потім покажу. Потрібно знайти потрібну вам бібліотеку, так, тобто потрібно вам колекцію, чи це повна Вікіпедія українською мовою, чи повний вікіслівник, чи щось інше. Потрібно завантажити, скачати потрібно вам бібліотеку на комп'ютер. Так? Тобто на момент завантаження потрібно мати хороший інтернет і мати достатньо місця на комп'ютері, а вже після того, як ви завантажите, ви зможете використовувати цей вміст офлайн. Запитують в чаті, чи великий цей архів. Я зараз покажу на прикладі. Загалом це залежить від того, яку саме бібліотеку ви скачуєте. Наприклад, повна українська Вікіпедія в мене зайняла 20 гігабайтів, це вже з зображеннями. Англійська Вікіпедія більше, там, здається, в районі 50 гігабайтів. Але можна скачувати, наприклад, лише вступи до статей, це кілька гігабайтів. Можна скачувати архів Вікіпедії без зображень. Це теж значно менший розмір. І так далі. А повна українська Вікіпедія в мене качалася десь 20 гігабайт. Так, і власне завершуючи послідовність кроків, після того, як ви завантажите потрібну вам бібліотеку, ви можете відкривати і користуватися нею в офлайні вже без інтернету. Так, тобто, ось тут є кілька скриншотів
інтерфейсу, але я хотів би зараз перейти до безпосередньо демонстрації екрану цієї програми. Я демонструю тепер своє вікно з програмою Kinect для Windows. Я, на жаль, не знайшов можливості переключити інтерфейс на комп'ютері з англійської на українську. Можливо, він є, але в мене не вийшло переключити. Але забігаючи наперед, скажу, що на смартфоні вдалося переключити на україномовний інтерфейс. А отже, програма Kinect в вкладці All Files, усі файли, я можу пошукати те, що мені потрібно. І я можу просто, наприклад, в пошуку пошукати українською мовою Вікіпедія. І мені система має знайти усі файли під всі бібліотеки, які доступні під як Вікіпедія, так щось не виходить. Зараз вже потрібен якийсь час, щоб воно підвантажилось. Добре, спробуємо інший варіант. В вкладці в меню Browse by Language переглянути за мовою, її можна прокрутити і знайти українську мову. І тут можна переглянути всі бібліотеки, які доступні для скачування української мови. Це не лише Вікіпедія, а й різні офлайн бібліотеки. Наприклад, можна скачати Вікідерево. Навіть Вікідерево з картинками менше 1 гігабайта, то значно менше займають. Вікімандри. Вікі новини, так? Тобто ви бачите різні сторінки Вікіпроєкту. Ось Вікіпедія. Повний архів Вікіпедії займає 20 гігабайт. Він в мене вже скачений. А наприклад, я би міг скачати, я так розумію, офлайн-версію Вікіпедії українською мовою без зображень. Було б 8 гігабайтів. Якщо я, скажімо, хочу її скачати, то я просто натискаю кнопку Download, скачати, і воно починає скачуватися. Зараз я не буду скачувати, щоб це не тягнуло інтернет під час мого виступу, але просто натиснути кнопку Download, скачати, і ця бібліотека скачається. Так? Тобто ви можете подивитися тут, які доступні бібліотеки українською мовою, найкраще з Вікіпедії, медична тематика і так далі. І якщо вас цікавлять інші теми, то ви можете переглядати і на інші теми, наприклад, англійською, значно більше матеріалів, ніж українською. Щось в мене навіть повільно завантажується. Всі різноманітні бібліотеки, які доступні англійською мовою, і знову ж таки можна в пошуку шукати те, що вам потрібно. Англійською мовою є, наприклад, бібліотеки різних тем, так? Тобто астрономія в Вікіпедії англійською, бейсбол в Вікіпедії українською і так далі. В вкладці локальні файли, local files, я можу подивитися ті бібліотеки, які в мене вже скачені, так? Тобто в мене вже перед цим вебінаром я скачав собі бібліотеку Вікіпедії українською мовою, вона в мене вже доступна. Я можу її відкрити і використовувати для доступу до статей Вікіпедії.
Очевидно, я зараз не буду для чистоти експерименту вимикати інтернет, тому що тоді я зникну з цього дзвінка. Але якби в мене не було інтернету, то все одно я би міг мати доступ до цих статей, міг би переходити за посиланнями, чи просто з пошуку, наприклад, організацію, з якою я працюю, знайти статтю, чи будь-яку іншу тему я можу знайти в пошуку навіть без інтернету. Так, отже, це такий короткий огляд інтерфейсу KiVix на комп'ютері. Повертаючись до питання в чаті про те, наскільки великі за розміром ці бібліотеки, це залежить від мови і залежить від типу бібліотеки. Найбільше з зображеннями, без зображень менше. Якщо це якась конкретна тема, то може бути ще значно менше. Лише вступи статей на медичну тематику лише 28 МБ. Це стосовно комп'ютера. Зараз я прийду до того, щоб розповісти про те, як виглядає KiVix на смартфоні. І тут я вже не буду показувати свій екран, мабуть. Я просто підготував кілька скриншотів на своїх слайдах. І тут покрокова інструкція, з якою ви потім зможете самостійно скористатися. Якщо хтось хоче повторювати за мною і скачати собі одразу KiVix на телефон, якщо у вас є Android, то ви можете відразу зараз пошукати Play Store власне, в магазині додатків для Android, пошукати просто слово KiVix, або можете перейти за посиланням із посиланням на офіційний сайт, де можна завантажити. Тобто перший крок це завантажити, це просто як будь-який інший додаток на телефон. І далі в розділі завантажити, як тут ви бачите на моєму скріншоті. Бачите на моєму скріншоті знизу меню. В розділі завантажити. В розділі є розділ бібліотека, де зберігаються ваші скачені файли, і розділ завантажити, де можна в пошуку знайти те, що вам потрібно. Знову ж таки, українською мовою, якщо ви шукаєте Вікіпедія, то вам з'являються різні варіанти. Навіть є Вікіпедія російською мовою, яка, очевидно, називається так само, як українською. Але якщо вас цікавить українською мовою, то тут є опис Вікіпедія, офлайн-версія Вікіпедії української мови, так само 20 гігабайтів. Якщо це повна версія, якщо у вас немає 20 гігабайтів вільного місця на телефоні чи на SD-карті, скажімо, то ви можете скачати лише вступи до статей на 3 гігабайти. Ви просто тиснете завантажте, і версія Вікіпедії потрібна вам завантажується, і потім через функцію в меню читач ви можете переглянути, ви можете читати Вікіпедію офлайн без інтернету. То все досить просто, знову ж таки, повертаючись до послідовності кроків, просто в розділі завантажити знайти потрібну вам бібліотеку через пошук, скачати її. Переконався, що на момент завантаження ви маєте достатньо місця на комп'ютері і хороший інтернет, і потім відкривати і користуватися. А варто врахувати, що офлайн версія, яку ви завантажите, це зліпок в часі на момент завантаження. Так? Вікіпедія постійно оновлюється, це її велика перевага в порівнянні з паперовими енциклопедіями. Зміни можна робити регулярно, просто як приклад, який мені перший спав на думку. Дональд Туск став прем'єр-міністром Польщі тиждень тому, і вже стаття список прем'єр-міністрів Польщі його містить його як
поточного прем'єр-міністра, так, тобто стаття була оновлена практично одразу. Якщо у вас скачана офлайн-версія, скажімо, 2 тижні тому, то ці оновлення не потраплять туди автоматично, так? Тому для того, щоб оновити всі дані, потрібно оновити всю бібліотеку, відповідно для цього, після цього оновиться весь міст. Тобто ви з Києва можете взяти собі за право, умовно, раз на місяць чи раз на якийсь інший період оновлювати всю бібліотеку Вікіпедії в офлайн-версії через Кликс. Завершуючи вже цю тему, стосовно Кивікс, в Кивікс програми ще багато корисного додаткового функціоналу, в який я зараз не буду заглиблюватися, тому що це не всім і не завжди потрібно. Це вже так, якщо вас цікавлять більше якісь додаткові технічні штуки, ви можете покопатися в функціоналі, подосліджувати, що ще можливо. Наприклад, є можливість налаштувати локальний сервіс, перепрошую, локальний сервер для того, щоб ділитися вмістом із пристроями в вашій локальній мережі без інтернету, скажімо, роздати з вашого одного комп'ютера на інший комп'ютер доступ до Вікіпедії, навіть якщо немає інтернету. Якщо ви, скажімо, працюєте у школі, то це може бути актуально для якоїсь локальної мережі комп'ютера. Або, знову ж таки, як я вже згадував, ви можете використовувати його для офлайн доступу до інших ресурсів, до книжок, до якихось інших матеріалів, не лише для доступу до Вікіпедії та Вікіпроєкту. Ну, знову ж таки, якщо це вам цікаво, то раджу витратити трошки часу на те, щоб погратися з функціоналом. На цьому ми завершуємо першу із двох частин моєї демонстрації. Відразу запитаю, чи є в когось запитання до цієї частини, про яку я розповів, про офлайн доступ через QX. Так, поки Ну, а немає. оновлюватися, якщо я її скачав, вона може оновлюватися, чи потрібно видаляти і закачувати по-новому? Потрібно її з нуля оновити. Це, мені здається, якраз один з найбільших недоліків цієї програми, тому що вона не має таких поступових апдейтів, як, скажімо, в додатках на телефоні. Потрібно її з нуля завантажити. Так, дякую за питання. Чи є ще запитання в когось до цієї частини? Так, мабуть, немає. Тоді ми рухаємося далі. І далі я покажу і розповім про офлайн доступ до індивідуальних статей Вікіпедії, так? Деколи вам не потрібен доступ до всієї Вікіпедії. Можливо, ви хочете скачати собі набір статей, з якими попрацювати офлайн без інтернету, не знаю, підготуватися до уроку, скачавши 10 статей на певну тематику. Скажімо, ви проводити урок про історію Німеччини другої половини 19 століття, і в українській Вікіпедії є дуже хороша повна стаття про Отто фон Бісмарка. Ви хочете її скачати офлайн і попрацювати з нею зручний вам час без інтернету. Варіант один, як це зробити, і це звичайно зробити з комп'ютера, просто завантажити сторінку як в форматі PDF на свій локальний комп'ютер. В поточному інтерфейсі Вікіпедії є панель збоку зліва, де є кнопка «Завантажити як PDF». Тут на скриншоті на слайді ви можете побачити стрілочку. І будь-яку статтю ви можете в такому форматі завантажити. Якщо йдеться про оновлений інтерфейс Вікіпедії, хтось із вас, може, знає, на інших подіях ми про це більше розказували, що зараз Вікіпедія проходить через редизайн, і частина мовних розділів вже дефолтно перейшла на оновлений інтерфейс. Україномовна Вікіпедія ще не перейшла, але, ймовірно, досить скоро перейде. У вас буде можливість переключитися на старий, якщо ви інтерфейс, якщо ви зареєстровані і хотіли би. Але дефолтно для читачів буде новий інтерфейс, і там можливість скачати статтю в форматі PDF, трошки перенесено в інше місце, це буде
кнопка зверху справа, кнопка інструменти. Якщо ви на неї натиснете і прокрутите, то ви знайдете кнопку «Завантажити як PDF». Тут я показав на прикладі англійської Вікіпедії, де вже в мене як читача цей оновлений інтерфейс дефолт. Давайте ми спробуємо це зробити на якомусь реальному прикладі, а не лише на слайді. Навіть будь-яку тему, на яку ви хочете скачати статтю офлайн. Просто напишіть будь-яку тему, яка вас цікавить в чаті. Тема. Так, яку ж тему? Так, ну я не знаю, там перикл, наприклад. Перікл, чудово. Так. Перікл. Відкриваємо статтю про нього. Є така стаття в українській Вікіпедії, так? Державний діяч періоду стародавніх Афін, стародавньої Греції. І я можу на панелі зліва завантажити в пункті друк, тож експорт. Можу завантажити цю статтю як PDF. Ще раз натиснути завантажити. І почнеться завантаження. І, власне, вже ця стаття скачалась. Я можу її відкрити в офлайн форматі PDF. І так само я можу її роздрукувати. Можливо, найзручніший формат офлайн доступу для вас це просто роздрукувати статтю. Тоді ви можете це зробити. Єдине, що я раджу. Друкувати не всі сторінки, бо тут якісь додаткові службові моменти займають вище не половину PDF-файлу, а просто подивитися, де закінчується сама по собі стаття, і роздрукувати лише перші 5 сторінок, скажімо. Тут я завантажив статтю українською мовою, так? Зараз я перейду в англійську Вікіпедію, оскільки я залогінений, в мене ще старий інтерфейс, але я вийду з свого облікового запису, так, і покажу, як в новому інтерфейсі це робити. Якби він в мене був вімкнений, так, тоді в мене є кнопка інструменти Tools зверху справа. І я трошки прокручую вниз. Тут є варіант Download as PDF, скачати як PDF. Так само треба ще раз підтвердити. І в мене ця стаття скачується. Скачалась. Англійська Вікіпедія зазвичай повніша більша, тому тут PDF-файл займає на 12 сторінок, а 27. Хоча, знову ж таки, з цих 27 сторінок вже десь починаючи з 17-ї, починається посилання, так? Тобто, якщо ви б, скажімо, їх друкували, то достатньо перші 17 сторінок, скажімо, роздрукувати на всі 27. Але можна, звичайно, і просто мати доступ до PDF-файлу, не друкуючи. Окей, тобто це найпростіший спосіб, як отримати доступ, офлайн доступ до індивідуальної статті. Цей, в принципі, ви можете скачати PDF-файл із телефона в такому самому форматі, так? З телефона теж можна відкрити десктопну версію Вікіпедії і проробити ті самі кроки, які я щойно показав з комп'ютера. Але зі смартфона все-таки може бути зручніший формат не скачувати PDF-ки, а скористатися офіційним додатком до Вікіпедії. Хтось із вас, можливо, знає, хтось ні. У Вікіпедії є офіційні додатки для смартфонів, так, є для Android і для iOS. Тут в мене є посилання на слайді. Скажімо, для Android. Ось. Точно за цим посиланням ви можете собі скачати додаток. Зараз я продублюю посилання в чат. Можливо, хтось хоче навіть зараз скачати твій додаток. І відразу спробувати за мною повторити. Або ж ви можете просто вже потім це зробити в зручний вам час, так? Вже після того, як ви скачали додаток для Вікіпедії, і тут я покажу на прикладі Android. У вас буде, коли ви читаєте кожну статтю, буде кнопка «Зберегти», так?
Тебе відкриває конститут в додатку. Тут є кнопка зберегти. І так ви можете скачати в офлайн форматі будь-яку статтю будь-якою мовою. І потім в пункті збереження, тут на другому скриншоті на стрілочці, у вас буде, ви зможете переглянути доступ список всіх своїх завантажених статей, так? І тут в моєму прикладі статті про Отто фон Бісмарка. Стандартний, власне, показується збережена стаття про нього, вона займає трошки менше 10 МБ. Так? Тобто, якщо мене цікавить ще одна стаття, то мені не потрібно витрачати якісь гігабайти місця на всю Вікіпедію, достатньо лише скачати одну індивідуальну статтю. В принципі, на цьому в моїй демонстрації все. Можливо, у когось із вас є запитання до того, що я показав. В такому разі буду радий на них відповісти. Олександр пише, що немає питань. А можливо, в когось є з тут присутніх, можете написати в чаті, чи підняти руку, чи просто голосом сказати. А якщо не по цій темі, ну, пов'язану з Вікіпедією, можна задавати? Звичайно, давайте ми. Я переконаю, що немає питань по цій темі. Якщо після цього ми перейдемо до інших тем. Так, немає питань, пишуть в чаті. Давайте тоді таке міні-опитування. Хто планує спробувати офлайн доступ до Вікіпедії за результатами цієї події? Напишіть в чаті і напишіть, який зі способів ви плануєте спробувати. Чи Ківікс доступ до всієї Вікіпедії, чи доступ до індивідуальних статей, чи і те, і те. Напишіть в чаті, що вам було б цікаво спробувати. Так, хтось пише, Олексій пише, що обидва варіанти спробуєте. Так, Олександр пише, що Ківікс. Інший Олександр пише, що не буде, поки не припече. Ну, принаймні сподіваюся, будете тепер знати, що робити, якщо все-таки припече. Так. Добре. Так. Пишуть, що обидва. Наталія пише, що спробує обидва варіанти, але головне це пам'ять. Я так розумію, пам'ять на девайсі, щоб було достатньо місця. Так. Тобто, в принципі, запис цієї демонстрації і презентація у вас буде доступними. Якщо потрібно буде щось передивитися, то ви можете це зробити. Я думаю, можемо тоді вимкнути запис і перейти.